Всім привіт! В цьому відео хочу показати, які плодовиті азійські грушки і як скоро входять в плодоношення. Перед нами сорт груші Щінко. У цьому саджанцю 2 роки. Робив щепу на підщепу ВА-29 Тавгарської красуні. Це була як вставка. Потім привив на Тавгарку сорт азійської груші під назвою Щінко. І оце дивіться, як скоро цей сорт дає врожай. Цьому дереву 2 роки. І зараз я покажу дерево, якому 3 роки. Там, правда, на дичці. Там просто врожайність суперова. Сьогодні у нас 15 жовтня 2023 року. Ось сорт грушки Щінко, який привитий на підщепу дикої груші, насінниць дикої груші. В тому році були перші сигнальні плоди на цьому дереві. Я робив невеличкий відеоогляд, показував, які грушки. Ось в цьому році заліплено врожаєм просто капець. Що можу сказати по даному сорту? Сорт високоврожайний. Оце ось навіть лома гілки, бачите, ось зломана до самої землі. Навіть при дуже обільному плодоношенні грушки мають гарний розмір. А збір плодів цього сорту приблизно початок жовтня. В цьому році я трохи затягнув зі збіром врожаю, бо не було часу. Сьогодні буду проводити збір, вони вже тримаються слабенько, і закладати їх в зберігання. Їх можна також вже починати їсти. Вони на цей час мають гарний смак. Цей сорт, та й багато сортів азійських грушок, вони доволі стійкі к грибковим захворюванням. Це дуже є добре. Але треба по-любому робити захист від плодожерки. Бо азійські грушки, бачиш, що полюбля плодожерка. Гляньте, які бомби. Груша така розміром приблизно 300+. Можуть бути до 500 грамів без проблем. Колір такий бронзово-коричнуватий з такими крапками. Ось навіть червоний такий, червоно-бронзовий такий вигляд. Зберігатися сорт може у підвалі приблизно до 2 місяців. Це все залежить від температури у сховищі. Вже бачу, вон літають якісь мошки, блошки і хочуть поласувати цими плодами. Так, коротше, що скажу. Хто хоче врожайний, цікавий сорт груші азіатської під назвою Щінко, звертайтесь, є трохи живців. Сорт провірений, дуже врожайний, смачний. Пізньо-осіннього терміну споживання. Якщо будуть холодні умови зберігання, то ранньо-зимового терміну споживання. Саме краще цей сорт вдається прививати на дику лісову грушу, на дичок груші. Бо на підщепі айва цей сорт, а всі, в принципі, сорта азійських грушок не сумісні. Треба їх робити тільки через ставку. А так, на сіянці дикої груші вони дають гарний врожай, дуже обільно квітнуть і плодоносять. І не мають дуже такий сильний ріст, якщо загружаються врожаєм, як наші європейські грушки. Так що це треба по-любому знати. Дуже гарно. Так, сьогодні в нас 30 жовтня 2023 року. Оце трохи полежала грушка азіатська Щінко на дозарюванні. Оце має отакий вигляд. Її, в принципі, можна було споживати зразу з дерева. Ось отакі гарні грушки, такі як дині на вигляд. Це йде сорт осіннього терміну споживання. Давайте побачимо, яка вага у грушок. 364 грами. Грушка має гарний смак, гарний розмір і так само дуже гарну ось таку товарність. Так,
На сонці може бути прям з таким, ось, бачите, помаранчевим підпалом. Ось отак виглядає. З такими сіруватими крапками. Отака ось довга подоніжка. Так, ну вага непогана. Ну от якщо менші плоди, ну грамів 250 повинно бути. Так, о, 250. Так, давайте розріжемо, побачимо, що у цієї груші всередині. Чуєте, хромтить, там бризга сок. Вона дуже соковита. О, ось така соковита, соковита м'якуш. Сімочка аж чорна. Бачите? Так, а ну по запаху. Запах, ну, практично ніякого я не чую запаха. Так, а ну давайте побачимо по соку. О, натискаю, бризгає аж у камеру. Дуже соковита. Давайте зараз побачимо, що тут по цукру. Цікаво дуже. Бо я не пам'ятаю, в тому році вроді міряв. Ну, давайте подивимось. 16. Це дуже гарний показник. Ну а тепер давайте побачимо, скільки ж в неї соку. Ось отак беру, а воно все тече. Вона дуже плотна, її так і не здавиш. Оце тільки отак, от збоку. Коли давиш, воно бризга. От бачите, во всі сторони. Пробуємо на смак. Один фреш. М'якуш така середньозерниста, дуже солодка. Є також приємна така кислиночка. Сам смак. Грушово-горіховий якийсь. Такий він не дуже виражений, як, наприклад, у Секуї і у Кікасуї. Але він є. М'якуш сама дуже солодка і з класною кислинкою. Ну, соку в неї просто, просто фантастика. Клас, як диня. Гляньте, яка товарність. Чудова. Оце вони можуть зберігатися, ну, максимум до Нового року. Максимум. Більше ні. Можливо, в холодильнику будуть і більше, але це іде осінній сорт. Він оце, споживання його, як на мене, це приблизно, коли зриваємо плоди, і до кінця листопаду. Але можна його, в принципі, якщо підвал холодний, зберегти і до кінця грудня. Класний сорт. Мені дуже подобається. Дуже врожайний. Він же відомий за кордоном дуже давно. Сорт класний. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. А так всім гарного дня. До побачення.